Сьогодні ми з вами на вулиці Володимирській, і хотілося б поговорити про цей будинок, який насправді доволі непримітний, але в зв'язку з подіями, які навколо нього відбуваються, потрібно його зняти, подивитися, що з ним відбувається. Отже, це Володимирська 93, і будиночок такий, так би мовити, доволі стандартної забудови. Так, по чому видно, що це не готичний стиль? Якщо подивитися на сандрики ось над вікнами, то ми бачимо, що тут намагаються наслідувати такі елементи, як в замках. Ось. І взагалі весь дизайн трохи наслідує оці от арочки, які є на баштах. Значить, у нас іде тут карниз з аркадою. З цим будинком яка проблема? У нього познімали вікна і двері. І помітно, що перекриття теж знято. І є великі шанси, що його просто знесуть. Через те, що ми бачимо, тут поруч відбувається якесь будівництво. І ЗМІ вже неоднократно писало про те, що через це будівництво в будинку тріщини. Зараз ми зайдемо з боку, глянемо, чи видно нам ці тріщини. Не так просто з боку його роздивитися, через те, що територія поруч з ним огорожена таким заборчиком. Ось ми обійшли з боку цей будинок, і тут якраз помітно, що даху у нього вже немає. І вода сюди потрапляє прямо всередину будинку. Що, в принципі, якщо хочуть будинок зберегти, то навряд чи таке б робили. Вікна ззаду теж познімано. Тріщин тут на Брендмауері я не бачу. Тобто, видно, що було окреме вікно. З тильного боку, звісно, набагато скромніше виглядає цей будинок. Проблема тут ще була з тим, що дуже дивним чином виселяли людей звідси. Ага, ось тут ось помітні тріщини на будинку. Будинок цей відомий своєю ліпниною. І в Києві його називають будинок з мухами, через те, що всередині є ліпнина арт-декошна у вигляді рослинності і мух. Тут, до речі, звідси видно навіть ліпнину на стелі. Загалом дуже шкода, звісно, що в Києві доводиться отак от бігати від будинку до будинку і намагатися зняти його, поки не зруйнували. Це відома історія з Уткіним, якого просто знесли, хоча там будинок навіть не тріскався. Він був прям дуже міцним і недавно там відбувся ремонт. От. Ще в цьому будинку колись розміщувався барчик Lost and Found, тому якщо ви тут от були в цьому барчику, от, то ви були всередині в підвалах цього будинку. Цікаве, до речі, місце було. На жаль, зараз воно зникло. І ось тут от за забором видно, можна подивитися, що зараз відбувається з ремонтом. Ось двері відкриті. Тут, до речі, ця ліпнина. Можна роздивитися зблизька.
Так, а на цьому ми будемо прощатися. Будемо стежити за цим будинком, щоб він собі простояв ще років 300, і щоб ми не бігали і не переживали, що його знесуть.